Ми повинні скинутися всією країною. Так, пані міністр фінансів. І нарешті покінчити з боржовою залежністю. Це мій наказ вам. Ну, приблизно так. Не заперечую, друзі. Може, я дещо трохи перебільшив, але суті це точно не міняє. Так виглядає програма співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, так виглядає програма співпраці з Міжнародним валютним фондом в серіалі «Слуга народу». І, ну, чесно кажучи, я просто не знаю, якої думки про співпрацю з міжнародними фінансовими організаціями, по співпраці з фондом дотримується мій опонент, кандидат в президенти. Бо він неначе рівняння з усіма невідомими. Не мовчать пов'язані з ним особи. Бо я був шокований вимогою 2-мільярдної компенсації, 2 мільярда доларів за Приватбанк. Різкі рухи щодо банку створюють певні загрози коштам його численних клієнтів. Рішення на користь колишнього власника стане потужним ударом по співпраці з Міжнародним валютним фондом і може потягнути за собою нову кризу. І сьогодні тут я для того, щоб ми поспілкувалися, і щоб я чітко проінформував вас, що я маю твердий намір запобігти цим негативним сценаріям. Я маю твердий намір виграти президентські вибори. Ми йдемо шляхом дерегуляції бізнесу. В березні уряд скасував 149 застарілих нормативних актів. Уряд затвердив положення про Державну податкову службу і Державну митну службу. На 16 квітня, на завтра, призначено конкурс з метою відбору ефективних та орієнтованих на реформи керівників. Завтра. І кілька днів тому я пишаюся тим, що був запущений моїм указом Вищий антикорупційний суд. Завершено створення антикорупційної інфраструктури в державі. 74% компаній палати прогнозують зростання свого бізнесу в Україні цього року згідно з даними нашого опитування. З часів Революції Гідності було проведено більше реформ, ніж за весь час незалежності України. Цьому сприяв активний діалог між бізнесом і владою. Американські партнери та інвестори дали чіткий сигнал, що найважливіше для економіки України – це негайне викорення корупції. Як бізнес-асоціація ми піклуємося про залучення нових гравців на ринок, так і про повернення тих, що хто його залишив. Кілька років тому в Україні були присутні такі великі гравці, як ExxonMobil, Chevron, Shell Upstream, із яких з ряду причин були вимушені піти з України. І сьогодні ми є свідками того, що світовий енергетичний гігант відстоює свої права у спорі з державою Україна. Бізнес хоче бачити Україну безпечною, демократичною та економічно стійкою. You can rely on us, and we will continue fighting for business in Ukraine. Дякую.